Друзі, усім доброго ранку! З вами, як завжди, щонеділя о 10:30, гастрошоу «Гурманія». І, звичайно, поруч зі мною знаходиться людина, яка знає, як побалувати нас з вами смачними стравами. Це Сергій Богданов, бренд-шеф мережі закладів у нашому місті. Привіт, Сереж. Привіт. Дуже рада тебе бачити. Ти знаєш, багато людей подивилися минулу програму, сказали, що тепер будуть користуватися цим рецептом і готувати ці смачніші ребра. Отлично. Ми сьогодні будемо готувати нестандартний рецепт борща. Ну, ти мене здивував. Нестандартний рецепт борща. Ти знаєш, мені здається, що для, ну, можливо, для 40% господинь борщ – це страх, бо не всі вміють правильно його готувати. Що нам потрібно для того, щоб приготувати борщ? Ми зробимо борщ такий, який... Даже если что-то не получается, все равно есть ингредиенты, которые придадут особого вкуса. Все равно будет смачно. Да. Нам на борщ надо стандартные ингредиенты. Там лук, свекла, капуста, томатная паста, бульон, ну, подготовленный. Я всегда там говорю, что можно держать бульон. Морковь, картофель, растительное масло, мед, имбирь и яблоко. Я так розумію, що мед, імбир та яблука – це саме те, що будемо додавати да. борщ. Окей. І він буде прям дуже вкусним. Хочу окремо подякувати нашого головного партнера. Це Файномаркет, Файномаркет – супермаркет біля вашого дому. Файномаркет – це магазин у кожному мікрорайоні, тому добре сусідство з ним порадує всіх. Зручне розташування супермаркету допомагає швидко зробити закуп продуктів, що зроблю і я. Перед програмою купую усе необхідне. У Файномаркеті завжди свіжі фрукти та овочі і величезний їх вибір. До речі, супермаркет представляє власні торгові марки, такі як «Мила Пані», «Вигідно» чи «Люксбері», мука, зелень, сухофрукти, масло, молоко, крупи, снеки та багато іншого. Усі ми любимо знижки, тому у вівторок та середу справжні м'ясні дні у Файномаркет і діють знижки на усе м'ясо. Всі знають, що за свіжим, запашним та ароматним хлібом тільки у Файно, адже у супермаркетах є власні пекарні. Покупки покупками, а спробувати смачну, ароматну та свіже змелену каву з кавомашин ви точно повинні. У мобільному додатку «Файно» можна переглядати актуальні акційні пропозиції, накопичувати бонуси та розраховуватися ними. Зручно та економно. Ми нарізаємо все вручну. Я не приверженець терки там, в борщі, для того, щоб було б... текстура сохранялась ингредиента, например, свеклы, моркови, капусты. То есть мы нарезаем это сначала слайсами. Ты тоже можешь нарезать. Да, шеф? Да, шеф. А ты знаешь, багато господинь мають свій, як вони вважають, унікальний рецепт борщу. І всі вважають, що він у них найкращий. Ну, да. Сколько хозяек, столько и рецептов борщей, примерно. Да, так. У мене от у мами самий вкусний борщ. Так, да, всі ти так знаєш, говорять. Всі чоловіки так говорять, коли там я можу зварити борщ, все одно чоловік може сказати, ну, не то. Із 10 на 8, але моя мама краще трошки приготує, а я вважаю, що я, наприклад, смачніше приготую. Така асоціація, мабуть, тому що з дитинства мами кормять борщом, да, прямо це вкус дитинства, і тому асоціація, що у моєї мами найвкусніший борщ, так і случається. Мені взагалі здається, що борщ полюбляють усі, так? Да? Так, да, це унікальний. Ну, хоча я знаю людей, які не люблять. Є у мене знайомі товариші, які не люблять борщ із-за того, що там є там, свекла або томатна паста. У деяких є. Ну, вони їдять з удовольствием там зелений борщ, наприклад, з свекли і томатної пасти. Ну, нормально, Сереж? Практично, да. Та ідеально, ну, просто ідеально. Ти... Я, ну, звикла, лучше, я звикла на тарати. Лучше, конечно, з кожною нашою новою програмою, но не ідеально. Так, з тебе капуста, з мене лук. Я знаю капусту. Лук ми нарізаємо кубиком, щоб він добре прожарився і мало чувствувався в борщі.
Хто готує у вас удома борщ? Ти чи дружина? По воскресеньям я. Недаремно говорю, що коли чоловік готує, за цим так приємно спостерігати, особливо коли борщ готує. Ну, у нас нет времени за друг другом. Ось тільки нам вистачить на борщ? Да, да, вполне. Даже много, можна чуть менше. Ну, вже пізно, ти сказав. Нічого буде так, страшного. Як я відрізала. Так. І шинкуємо, да? Я ж не знаю, як за твоїм рецептом. Шинкуємо, як завжди? Да, да. Тоненькая Окей. соломка. Для того, чтобы она хорошо у нас с тобой проварилась. А ты дома готовишь борщ? Или муж? Чоловік не вміє готувати борщ, і готую я його дуже-дуже рідко. Бо, як на мене, просто борщ готувати дуже багато по часу. І в мене не завжди є цей час, але один раз на рік я можу його побалувати і приготувати борщ. Тому дякую моїй свекрусі за те, що вона привозить моєму чоловіку борщ. Я вас люблю. А я знаю, що вона дивиться цю програму. Ну так можно, смотри, мы сегодня сделаем рецептуру, которая вот дома есть бульон. Взяла и сделала борщ по-быстрому. До речі, у нас бульон зі свинини чи з телятини, який ти готував? Здесь микс курица и свинина. Борщ у нас на свиных костях. Угу. И с добавлением куриных крыльев. Ну, бульон сам. Хоча ти знаєш, у мене є багато знайомих дівчат, вони взагалі готують борщ або веганський, або ппшний. Тобто вони роблять просто його на воді, без зажарок, капуста, бурячок, цибуля і все не зажаристо. І який борщ ви готуєте у реберні? Ну, от якраз таки схожа рецептура у нас в реберні. Мы берем бульон, навариваем его на имбире, свинина, курица, овощи, то есть там лук, морковь, да, лук-порей, и он насыщается вкусом имбиря. Он не чувствуется в конце в итоговом продукте, но придает некую остринку. І він ароматний виходить. Ну, друзі, як ви вже зрозуміли, ми сьогодні знаходимося і готуємо перший міський реберні, яка нещодавно відкрилася. Можливо, хто вже тут був, знають, чим класний цей ресторан, тим, що тут смачнющі ребра. Ну, і не тільки ребра. Борщ є, у нас обширне меню, і основні блюда, і закуски холодні, гарячі, півний асортимент закусок. Сейчас мы нагреем бульон для того, чтобы он закипит. Угу. Закинем имбирь, чтобы прокипело, и оставим его на некоторое время, чтобы имбирь отдал свой аромат. Чого сам бульон. Чего ты убрал из всего разнообразия рецептов борща, ты убрал саме з імбирем? Ну, во-первых, это борщ для реберні. Тут более мужской контингент преобладает из гостей. Им нужно что-то такое интенсивное, насыщенное. Да и вообще стандартная рецептура, она стандартная, там, к примеру, без имбиря и без меда, уже надоело. Тобто лучше ти, что-то такое некое. Ты вирішуєш якось урізноманітнити и зробити цікавую цю страву. Конечно, ну у нас есть уже в доступе продукты, которые вот можно купить в супермаркете. Угу. Имбирь. Это если раньше не было имбиря, да, люди не знали, что это, то сейчас это очень легко и. Ну я тобі скажу, що багато хто боїться додавати імбир у страви. Коли ти замовляєш, наприклад, чай, і ти відчуваєш такий імбирно-гострий смак, і ти думаєш, ну я, наприклад, заказую імбирний чай для схуднення, а тут ти у борщ його додаєш. Да, ну ти
когда попробуешь его, ты не услышишь вообще запаха и вкуса. Ну, мы это проверим обов'язково. Потому что мед и яблоко, яблоко даст кислоту, мед сладость, и они перекроют абсолютно имбирь. Поки ми чекаємо, поки закипить наш бульйон, я пропоную повернутися до минулої програми. Я беру у руки мобільний телефон, заходжу на Facebook сторінку Файно Маркет. Нагадую вам, яке було запитання, скільки інгредієнтів потрібно для приготування фірмового соусу від шефа. А Сережа старався, готував для вас, тому правильна відповідь. У нас було 8 інгредієнтів. І першою правильно, підкреслюю, правильно відповіла на це запитання Тетяна Бордюх. Пані Тетяно, ми вас вітаємо, і представник Файно Маркет обов'язково з вами зв'яжеться і нарахує 100 бонусних балів. Дякуємо вам, що дивитесь нас. Привіт, сусіде! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно! Заходь по м'ясо, у мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіде. Смотри, наш бульон закипел, с имбирем он отстаивается немножко. Мы пока сделаем зажарку, как говорят обычно дома. То есть пассировку. Паршеміс, коли господині говорять, що обов'язково треба натирати на терку буряки морку і потім обжарювати, що так краще виділяється сок. Ми це не зробили. Чого? Чого ми просто порізали? Тому що, щоб зберегти текстуру моркові і буряка, щоб він не розварився в кашу, просто він, коли натертий, він зникає з буряка. Тобто його немає з борща. Тобто буряк, морков, вони просто розтворюються, переварюються і зникають. А ми це зробили для того, щоб була в борщі текстура. Тобто зберігались елементи свекли і елементи моркові, і їх було видно. То есть борщ будет выглядеть иначе. Угу. Ты любишь борщ? Да, обожаю. Борщ – это что-то нечто, это можно есть каждый день. На сніданок, обід і вечерю. Бо да, мій чоловік да. може і снідати борщем, і салом, так полюбляє його. Да. А хто краще готує борщ? Твоя дружина, її мама чи твоя мама? Я. Вот так, так щоб нікому не було обідно. Я. Ну, тому що, якщо я скажу, що хтось із них, по-любому... Хтось образиться, так? Да, да? Так, тому я. От побачать мою рецептуру і будуть готувати по моїй рецептурі. Так, да, ми сподіваємося, що ви, шановні господині, обов'язково приготуєте такий борщ вдома. Я, коли приготуєте, можете написати директ, як було класно. Ми обжарюємо зараз морковь, свеклу і лук. Потім ми додаємо томатную пасту и немного бульона, и протушим это примерно 3-4 минутки, чтобы ингредиенты обменялись вкусами. Добре, а я поки хочу подякувати нашого партнера, інформаційного партнера, це рекламна агенція Євровіжн. Дякуємо, що у центрі нашого міста для реклами надаєте нам LED-екран. А чого ми так мало викладаємо томатної пасти? Для коли того, я готую, я прям заливаю, щоб багато. Він нас, такий насичений червоний був. А у нас буде такий насичений свікольний бордовий борщ. У мене чомусь все одно не виходить, коли у мене навіть багато буряку, у мене не виходить яскравого кольору. Щоб вийшовся хороший цвіт, потрібно слегка обжарювати, додавати томатну пасту, додавати бульон, протушивать 3-4 минуты для того, чтобы цвет запечатался в самой зажарке. Он запечатывается, видишь, он уже бордовый получается. Я не знала цього. Вот он, цвет бордо. Мы 3-4 минутки тушим, а потом мы уже берем бульон, достаем имбирь оттуда. И есть еще одна фишечка, которую я сейчас расскажу, почему стоит варить отдельно сначала капусту, а потом картофель. В принципе, уже можно снимать, оно немножечко у нас протушилось.
Тепер ми достаємо імбірь з самого бульйону. Убираємо його. Для тех, кто, например, есть но люди, которые... аромат я відчуваю. Люди есть, которые не едят борщ еще потому, что у них есть какая-то непереносимость продукта. Угу, такие, да. Очень часто люди едят борщ из-за того, что... Не едят борщ из-за того, что у них потом есть вздутие живота. Чтобы не было вздутия живота, сначала мы в бульон закидываем капусту, провариваем капусту 3-4 минуты, можно чуть дольше. А потом картофель. Потому что картофельный крахмал и в капусте содержащиеся микро- и макроэлементы, когда они совместно, то они выделяют газ, который потом негативно ничего влияет себе на желудок. На травли. Да, на пищеварение. Ты такие факты расповів? Я навіть и не думала про це. Да, это в принципе не так уж и важно, но если это знать, там вот человек, есть такие люди, которые что-то не ешь больше, потому что у меня потом живот дует, да, а что дует? Потому что вот кидают одновременно это все. Сейчас закипит, проварим 3-4 минуты, добавляем потом нашу пассировку, и с пассировкой уже добавляем одновременно картофель. Закипіла наша водичка, тепер да, ми додаємо нашу зажарку. Добавляємо зажарку в борщ і додаємо вместе з нею картофель. І починаємо варити. Можна одне питаннячку? Для мене зараз головне. Де м'ясо? М'ясо у нас вже заготовлене, в принципі, наперед. Ми використовуємо свиную вирізку. А чого ми одразу не кинули м'ясо? Його треба проварити. Ми зробимо красивий декор із м'яса. Декор? Ну, тобто, да, м'ясо буде служити нам декором, як і подача, в принципі, в нашій реберні. Картофель, зажарку ми вже закинули. І додаємо ми з тобою мед. Мед додаємо? Да, мед, обов'язково, липовий мед. А не буде борщ солодкий? Ні, борщ не буде сладким, борщ, ну, в принципі, він буде сладковатий, ну, прям сладким-сладким ні. Ну, просто яблуко саме по собі солодке, мед. Яблоко ми додаємо... Ти мене просто сьогодні вбиваєш. Яблоко ми додаємо в кінці, для того, щоб була кислота в борщі. А мед можно добавлять, как там говорят, нельзя мед там кипятить или греть. Вот прям кипятить нельзя, в горячую воду добавлять можно. Уже давно доказано учеными, что не выделяется яд, вот этот негативный яд с меда, если мы бросаем в горячее и варим в горячем. То есть вот сам мед, если закипятить, да, ты будешь кашлять, чихать, потому что выделяются ядовитые вещества. Но в горячее можно добавлять. В принципе... Ну, мы ждем, пока закипит, ставим на медленный огонь и варим примерно там 30 минут, может 20 минут. Все зависит от того, какой любите вы картофель. Если вы любите там картофель недоваренный немножечко, чтобы был твердоватый, то тогда меньше времени. Если более мягкий, то тогда меньше. А поки ми чекаємо, коли приготується наш борщ, або, як говорить мій чоловік, борщ, я пропоную відкривати нашу постійну рубрику «Добрий сусід». Подумали Сережа і вирішили, щоб ви написали на фейсбук-сторінці «Файномаркет» під нашим відео ваш найоригінальніший рецепт борщу, бо у кожного він свій. Хто напише цікавий рецепт, ми з Сережею оберемо і Файномаркет подарує вам 100 бонусних балів. Тому бажаємо вам успіху, пишіть! Привіт, сусіди! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно! Заходь по м'ясо, у мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіди! Так, нам, в принципе, уже проварился немножко борщ. Под конец, за 10 минут до приготовления, мы натираем на мелкой терке яблоко половинку. На такое количество надо. Если большая кастрюля, то целое яблоко. У меня, в принципе, красное яблоко. Оно кисловатое, но больше со сладивностью. Если больше нравится кислоты в борще, то можно добавлять зеленое такое кислое яблоко, которое... О, я как раз сюда я хотела запутать. Можно или такое, или такое. Но я люблю все же более сладимые борщи. Они, ну,
не знаю, нравится вот так мне. И, в принципе, основной массе, вот по статистике, я уже сколько лет работаю в общественном питании, то сладимые борщи людям больше заходят, чем там стандартные, нейтральные, либо кислые. Поэтому я добавляю, в принципе, такое сладковатое яблоко. Слухай, і я ще проварюємо 10 минут. Запитати, якщо людина хоче, щоб, знаєш, він куштував і був такий пряний смак, тобто нам просто треба більше додати імбиря, да? Да, більше імбиря і можна, в принципі, більше чеснока. Ще додаємо, ну, у мене велика головка чеснока, я видавлю її половину на таке кількість, її буде достатньо. І обов'язково ми посолимо його. А під кінець треба, як багато господинь, укроп або петрушку додають? Ми подаємо немножечко по-другому. Борщ, ти побачиш, подача це буде, ну, у нас своя подача, своя рецептура. В принципі, вже аромат класний. Ждемо ще минут 10-15. Поки картофель приготується. І можна я зверну вашу увагу, що те, що я запитувала, чи буде він червоного кольору, то він є червоного кольору. Ну, зверху красний, ти зараз він доготовиться, ти побачиш, який він цвіт буде. Тоді очікуємо. Смотри, наш борщ вже сварився, цвіт шикарний. Ми вже готові його подати. Густой, красивий борщ. Доставай знизу. У нас подача є. Я вже готова. Наша ресторанна подача. Ми подаємо її з булочкою бріош, натертою чесноком, з беконом, з зеленим луком, з чилі, з синім луком, з звичайним репчатим луком і зі сметаною. Да, в принципі, от то, що ти говорила, зелень, там укроп, петрушка, декор. Ми не даємо, у мене є зелене масло. Це концентрированное масло, яке делается на основе зеленого лука, укропа и петрушки. Ты сам робиш? С чесноком и солью, да. Ух ты, класс. Далее мы выкладываем свиную вырезку. Мы вырезку в реберне обжариваем на мангале. И вот у нас это идет порция. Такие прям, да, здоровенные шматочки. Она идет прям вот на декор у нас. Ну і звичайна фішка, Сережа, на усі страви – це мікрогрін. Да, ти права. Класний мікрогрін лучка підійде. Це прям от хорошо, ароматно і полезно. Ставимо нашу доску і наш борщ, в принципі, готов. Фух, я аж нервую скуштувати цей борщ. Друзі, не будемо тягти резину, будемо закінчувати нашу програму, бо треба вже куштувати. З вами було гастрошоу «Гурманія», Сергій Богданов і Катя Лунгул. Да, вам приємних вихідних, приготуйте цей борщ, скуштуйте і до нових зустрічей. Бувайте! Всім приємного апетиту, пока!